Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. Сьогодні в нашій студії Олег Потьомкін, заступник начальника головного територіального управління юстиції із питань державної реєстрації. Отже, говорити сьогодні будемо про Благовіщенський район, про ті проблеми, які там виникли із власниками землі, земельних наділів. І деякою мірою ще й глобалізуємо, так би мовити, питання, поговоримо взагалі про законодавство в цих позиціях. Отже, пане Олеже, який стан справ на сьогодні, що стосується благовіщенців, на що їм сподіватися і який їх алгоритм дій має бути правильний? Ну, алгоритм дій, добрий вечір. Алгоритм дій вже відпрацьований. Скажімо так, нам стало відомо із звернення депутата районної ради, а також за зверненням голови Благовіщенської районної держадміністрації про дану ситуацію, що відбулося, як говорять в українському народі, без мене ми не жили, женили. В даному випадку без відома землевласників, жителів, в основному це жителі Данилової Балки Благовіщенського району, уклали, підробили договори оренди і провели державну реєстрацію. Головне територіальне управління юстиції швидко зреагувало. В даному випадку було здійснено службове відрядження з залученням бюро безоплатної правової допомоги. Громадянам було надано правову допомогу, надано зразки, а також надано допомогу підготовці скарг до Міністерства юстиції. Загалом це було виявлено 182 такі реєстрації по Благовіщенському, і частково, це всього частково, там ще Голованівський район, 10 реєстрацій. Було підготовлено скарги, і 27 і 30 січня представники, сільський голова та голова районної держадміністрації завезли ці скарги безпосередньо в Міністерство юстиції. Вони були на прийомі в профільного заступника міністра з питань реєстрації Павла Мороза. Він їх вислухав, переглянули ці скарги, і за наявною у нас інформацією, найближчим часом ці скарги вже в роботі, найближчим часом буде засідати комісія з розгляду скарг на дії державних реєстраторів, і як ми сподіваємося, і сподіваються, зокрема, жителі цього району, ці незаконні реєстрації будуть скасовані. І їх порушують право по новому. Без по-новому. Судів, так, навіть? Так, да, це нова норма закону, що з 2016 року діє. Це називається адміністративне оскарження. Зручно для громадян. По-перше, це швидко. Це, як в даному випадку, це взагалі ось у тиждень, як пройшов два. А взагалі, як показує практика, це десь до місяця, півтора максимум комісія розглядає скарги оперативно. Це перше, що оперативність, а по-друге, що люди постраждалі, сторони не платять судового збору. Ну, тобто це безкоштовно. За вашими відчуттями, ви спілкувалися теж так, я розумію, теж виїжджали в Благовіщенський район. Да. Люди вже більш-менш заспокоїлися, відчули, що вони не самі в цій проблемі. Звичайно, що ми їздили також з заступником голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Ми довели, що держава піклується, держава, керівництво області в курсі їхньої проблеми і зробить усе можливе для позитивного вирішення цього питання. Наскільки я знаю, паралельно з вами працюють правоохоронці, які шукають тих, хто ці договори підробив, тих людей, які, власне, призвели до такої ситуації, так? Так, да. І це для жителів Благовіщенського району і взагалі для відома всіх громадян, що перше, що потрібно робити в даному випадку, це звернення саме до правоохоронних органів, тому що посягання на право власності – це є злочин. І, як наголошує, знову ж таки, заступник міністра юстиції, перше, що треба робити, це звертатися в правоохоронні органи. Порушена зараз кримінальна справа, йде слідство, допитуються, в тому числі, реєстратори. Слідство триває. На жаль, це не перша подібна ситуація на Кіровоградщині. Ми пам'ятаємо всі Злинку, Маловиськівський район. Але, наскільки я знаю, там доводилось звертатися, да, все-таки в суди. Там це було в 2015 році, була інша нормативна база. І тоді, але, наскільки нам відомо, ми в курсі, що питання також через суд, це довше, але питання вирішено, незаконні реєстрації поскасовані. З вашої точки зору, як фахівця, що дає можливість аферистам здійснювати подібні речі? Я маю на увазі, де в законодавстві є, скажімо так, прогалинка, і на що варто звертати увагу і тим, хто є власником землі, і працівникам всіх державних структур, які мають відношення до її оформлення, ну і до супроводу взагалі користування цією землею? Да, розумієте, не буває таких замків, які не відкриваються, так і неможливо придумати закон, який, на жаль, аферисти різного роду шахраї не можуть обійти. Безпосередньо 2 листопада 2016 року набрав чинності
антирейдерський закон, так званий, це закон про внесення змін до ряду законів, зокрема, це і Кримінальний кодекс, і Кодекс про адміністративне правопорушення, про реєстрацію речових прав юридичних осіб, які вніс ряд змін. Зокрема, було посилено кримінальну та адміністративну відповідальність і державних реєстраторів, в тому числі, а також зацікавлених осіб і вигода набувачів. В даному випадку, звичайно, хотілося б більшої плідної роботи правоохоронних органів, оскільки за даними Міністерства юстиції, а також комісії по розгляду скарг, за останній лише період комісією було проаналізовано, виявлено порушення і направлено близько 20 пакетів документів до правоохоронних органів щодо виявлених порушень і злочинів у сфері реєстрації. На жаль, поки що слідство тримає, суттєвих результатів немає. Тобто має бути відповідальність. Як тільки наступить відповідальність, в тому числі кримінальна, зараз Кримінальний кодекс передбачає до 10 років позбавлення волі. Що стосується, звісно, Конституція України також говорить, що власність зобов'язує. І, по-перше, звичайно, держава повинна гарантувати громадянам недоторканність їх права власності, але також обов'язок по захисту свого права і профілактиці уникнення є також у громадян. З цією метою, звичайно, бажано Міністерством юстиції також розроблено і впроваджується ряд нормативних законодавчих новел, які стоять саме на захисті права власності, інвестиційної привабливості нашої держави. Про що йдеться мова? Наприклад, закон встановлює зараз обов'язок реєстратора, обов'язково, якщо до нього звертається не власник майна, обов'язково повідомляти власника, закон передбачає це на електронну пошту, повідомляти про надходження такої заяви. Якщо у власника є електронна пошта, я допускаю, що є вона не у всіх. Звичайно, я також допускаю, що є вона не у всіх. Але, по-перше, це, звичайно, зроблено для оперативності, оскільки якщо реєстратор буде направляти це простим листом, то це вже буде занадто пізно. Звичайно, але цю заяву, по-перше, це майно потрібно зареєструвати в реєстрі речових прав. Тому що, якщо майно зареєстровано в реєстрі речових прав, йому присвоюється унікальний реєстраційний номер. Звичайно, в цій заяві про реєстрацію потрібно повідомити свою електронну адресу. Але закон не встановлює обов'язку повідомити свою саме електронну адресу. Це можна повідомити якусь зручну, або близьких родичів, які, або навіть... Ми пропонуємо з свого боку, це, оскільки ми бачимо, що такі рейдерські захоплення, вони місцями, да? Локальні, тобто якоїсь сільської ради. Можна повідомити електронну адресу саме сільської ради, запропонувати голові сільської ради встановити відповідальну особу, яка буде перевіряти цю електронну адресу. Ви трошки почали вже навіть відповідати на моє наступне питання, яке буде, яке передбачає коротку відповідь, я перепрошую, бо все-таки небагато часу в моєму ефірі, але... Чи працюєте ви, таки здійснюєте лікбез для користувачів землею через сільських голів? Тому що, ну, я не хочу образити селян, але я знаю, що люди заклопотані роботою. Вони не завжди, наприклад, там мають час на подивитися телевізор чи глибоко вникнути такі юридичні тонкощі. От навіть ми з вами зараз говоримо, якби ви ще раз мені розповіли, то в мене, мабуть, додаткові питання з'явилися. Хто людям розказує про це? По-перше, це розказуємо ми, звичайно, і таким самим шляхом, як от зараз. Ми постійно виступаємо в засобах масової інформації, намагаємося довести. Звичайно, ви праві. І основною відповіддю на ваше попереднє питання, що дозволяє рейдерам, це низький, низький правовий рівень культури наших громадян. Тому для цього є саме головне територіальне управління юстиції, яке є представником Міністерства юстиції, який розповідає про ті шляхи захисту права власності. З сільрадами працюєте? Звичайно. Звичайно, ми працюємо, у нас є в управлінні державної реєстрації сектор взаємодії з державними реєстраторами. Зараз, згідно чинного законодавства, Міністерство юстиції вже не здійснює реєстрацію. Зараз кожна сільська рада на своїм бажанням може мати свого державного реєстратора, зокрема, в частині реєстрації майна, нерухомого майна. І ми працюємо із реєстраторами, із головами сільських рад, доводимо, роз'яснюємо і ведемо профілактичну роботу для того, щоб уникнути даних ситуацій. Я вам дякую сьогодні за зустріч. Сподіваюся, що ми побачимося ще, коли справа вже буде зовсім владнана, і тоді зможемо про це повідомити нашим глядачам. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Олегом Потьомкіним, заступником начальника Головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації. Говорили про ситуацію в Благовіщенському районі і взагалі про те, як вберегти своє майно від тих, хто на нього зазіхає незаконно. Спасибі. Дякую.